Коли увага світу прикута до Сполучених Штатів, цей візит демонструє силу та впевненість Європи. Моя колега запевнила мене, що підтримка Німеччини залишається і залишатиметься міцною та непохитною, адже йдеться не лише про Україну, йдеться про безпеку Європи та кожного європейця, і ми це дуже цінуємо. Розраховуємо, що фінансування Німеччини двосторонньої допомоги для України на наступний рік. За нашими оцінками, на сьогодні Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів Америки за обсягами допомоги, яку ми отримуємо від нашого союзника, від нашого найближчого союзника Німеччини. І сьогодні про це вже було сказано, що ця допомога має прямі наслідки для зміцнення оборонних спроможностей наших воїнів вже зараз, для захисту об'єктів цивільної інфраструктури, адже Росія останніми днями різко посилила ракетний терор, спрямований саме по об'єктах енергетики перед зимою. Відданість та солідарність, тому що це, власне, приклад того рішення, яке рятує 70 мільйонів євро на підтримку нашої енергосистеми. Ми також впевнені у підтримці Сполучених Штатів і після проведення виборів ми будемо вибудовувати тісні союзницькі відносини з тим президентом, якого обере американський народ. Ми впевнені у двопартійній підтримці Сполучених Штатів Америки, а також підтримці народу. Адже ця війна – це не лише про Україну, а про відновлення світового порядку, побудованого на нормах міжнародного права, принципах статуту ООН. Це реальність, яка де-факто склалася на європейському континенті, яка де-факто... Ми окремо обговорили потребу рішучих дій у відповідь на залучення Росією регулярних військ Північної Кореї до війни проти України. Ми закликаємо Європу усвідомити, що війська КНДР зараз несуть агресивну війну в Європі проти суверенної європейської держави. Це вчергове доводить, що поки Захід боїться ескалації та вагається, Росія діє та йде на ескалацію. Не можна благати Росію про мир, можна лише примусити її до миру. Кроки зрозумілі – підтримка плану перемоги та зняття всіх обмежень на захист життя від терору. І, звичайно, те, що залишається фундаментальним пріоритетом – це засоби ППО. Додаткові засоби ППО, щоб захистити наші головні міста, щоб захистити ядерні об'єкти на території України. Я знову ж таки нагадаю, у нас є докази про те, що Росія готувала і готує удари по об'єктах ядерної інфраструктури України. Тому ми повинні їх і захищати з одного боку, а також і світ повинен різко і твердо реагувати, щоб цього не допустити.